тобою ось ми вже відважно й швидко мчимо. Захистити світ, долати ворога і зло уже летимо. Друзів вірних маємо. Парник поруч, твій вірний скрічер, прикриє спину, не зранить, не кине, здолати не другів допоможе, на захист стане. Твій незрадливий вірний скрічер тут і зараз поряд завжди і разом. Знову тобою, друзі, з тобою вирушай. Небезпеки мусиш здолати, мужньо світ рятувати. Пам'ятай, захистити майбуття нас кличе, світ і кличе доля. Ми летимо і разом знову тобою, друзі, з тобою вирушай. Небезпеки мусиш здолати, мужньо світ рятувати, плечо пишати. Пам'ятай, захистити майбуття нас кличе, світ і кличе доля. Ми летимо зі ворогам на зло. Дикі скрічери. Старий ворог. Ага, де я? Що відбувається? Це ваших рук справа. Моє ім'я Гейтс. Я Хадсон. Ми нащадки давньої цивілізації. І що з цього? Нам потрібна твоя сила, Рошане. Розумієш? У нас одна мета – знищити світ, який ми знаємо, і побудувати новий, який буде належати тільки нам. Ти настирливо йшов до досягнення цієї мети, але, на жаль, був повалений зграєю самозакоханих шмаркачів. Схоже, обраний тобою Хантер не допоміг тобі реалізувати твої амбіції. Але ми хочемо запропонувати більш могутню зброю. У цьому світі є скрічер значно сильніший за Хантера. А? Що? Він невід'ємна частина Хантера. З давніх давен. Вони чергувались, змінюючи один одного. Тобі цікаво? Далі. Він справжній повелитель морів. Дімор! А? Дімор? Зараз ми покажемо вам лабораторію. Узагалі-то показувати особливо нічого. Професор Вілбур любить влаштовувати безлад. Що? Що це ти кажеш? Зазвичай усі збираються тут. О! Дивіться, цей суперпристрій може зробити тонну булочок. А це наша з братом кімната. Класно? Ой, як же я забув. Я не підготував кімнату для вас. Нічого, можете пожити в нас із братом. Добре. Що це? Це мій напарник, Рояліс. Але він... Щоб перемогти Хантера, він використав усю свою силу та став таким. Завдяки його жертві було встановлено мир. Тепер моя черга захищати Рояліса. Навіть якщо він не прокинеться, він назавжди залишиться моїм напарником. Думаю, Рояліс сказав би так само. Хай він в іншій формі... Він все одно захищає нас. Гей, Рінго, це наші слова. Точно. Він справді пожертвував собою, щоб врятувати світ? Ганнери, це... Так, так. Там є серветки, коли треба. А ми не плачемо. Нащадки хранителів не можуть плакати через дрібниці. Ну так, ясно. А тепер те, чого ви чекали більше за все. Прийшли. Центр тренувань скрічерів! Ого, неймовірно! Ксандере, Рінго, влаштуємо скрічер-батл! Так, це чудова можливість. Заодно я перевірю бойові навички Шока. Клас! Давайте! Тоді готуйтесь! Поблажок не буде! Батл між братами! Ми переможемо! Ще пак! Уперед! До бою, брате! Готовий, Гроул? Уперед! А вже ж! Шок! Покажи мені свою силу! Добре, дивися! Почнімо! Скрічер-атака! Скрічер-атака! Ха! Уперед! Скрічер-атака! Скрічер-атака!
Моя перша трансформація! О! О! Що? Як безрозсудно! Ей, Shadow Wind! Не відбирай у мене шанс! Так, зараз слушна мить! Зміна! Зміна форми! Shadow Wind! Зміна форми! Лава! Зміна форми! Гроу! Зміна форми! Шок! Уперед! Професоре, ми покинули місто дракона після того, як знайшли давніх скрічерів. Але що, як там залишились енергетичні диски? От би продовжити дослідження. Мабуть, ти правий. Вирішено, вирушимо завтра. Знову землетрус! Не землетрус, це хлопчики! Так, однією лівою! Давай! Начувайтесь! Бийся, шок! Ей, припиніть! Скільки разів повторювати, не битися на повну силу у приміщенні! А, професоре? От зануда! Битимемось на вулиці! Тобою! Уперед! Що ви робите? Тут не можна битися! А? Чому? Так, раніше ми постійно тренувалися тут. То було раніше! Тепер зі своєю силою ви мені всю лабораторію рознесете! Та чого ви? Я буду обережний. Ти найнеобережніший з усіх! Так, уже пізно. Вам усім пора спати. Що ж, схоже, все. Я хотів показати смертельний удар шока. Так, і Гроул не встиг проявити себе. Як прикро. Чому так важко знайти місце для скричер-батлу? У давні часи світ постійно руйнувався і відновлювався. Скрічери Дімор і Хантер чергувалися, пробуджуючись раз на тисячу років і знищуючи світ. Коли один із них засинає, зруйнувавши світ, інший починає повільно пробуджуватися. За цей час зароджується нова цивілізація, яка розвивається і процвітає в очікуванні прийдешнього знищення. Однак у давні часи хранителі суперцивілізацій змогли замкнути Хантера і перервали цикл. Відтоді Дімор знаходився в стані сну, а отже світ не знищувався. І перебуває в цьому похмурому стані мільйони років. Але ти допоміг Хантеру звільнитися. І це запустило процес пробудження Дімора через стільки років потому. Пробудження? А вже ж. Нові артефакти, які з'являються по всьому світу, і означають, що Дімор готовий пробудитися. Але до повного пробудження ще далеко. Я намагаюсь прискорити процес. В одному давньому місці скрітчерів заховано 6 могутніх енергетичних дисків. Хм, он воно як? Саме так. Якщо ми зберемо всі 6 дисків, ми пробудемо Дімора і заволодіємо посохом королів. Посохом? Так. Згідно з давніми джерелами, посох королів наділений великою силою, і той, хто ним володіє, стане повелителем Дімора. Якщо ми хочемо створити новий світ, сила Дімора необхідна. Нам потрібен Дімор і посох королів. Тому зараз ми маємо відшукати всі 6 дисків. Рошане, нам потрібна твоя сила. Ти воскресив Хантера. Тільки ти можеш привести нас до енергетичних дисків. Цікаво. Але моєму тілу потрібно відновитися. А поки що допоможіть мені зібрати прибічників. А? Скільки? Що більше людей, то краще. Гейтс, я доручаю це особисто тобі. Не підведи мене. А це... Дуже крута машинка.
Тадеуса трохи вдосконалили. Користуйся на здоров'я. Як же холодно. Холодно і голодно. Усе так погано. Відтоді, як Роша не здолали, жодного хорошого дня. Якщо так триватиме, ми замерзнемо на смерть. Як же це печально. Що ж нам робити? Ми не можемо вічно поневірятися. Може мені влаштуватись вантажником? А? Чи відкритий ресторан? Готувати і чесно заробляти на життя? На кого перетворилася колись могутня Діафора? Якби ж я знав, що все так закінчиться, я б обрав не пробуджуватися. Точно. Нас пробудили, щоб змусити страждати. Все, опануймо себе. Нам не можна так розклеюватися. Набиймо шлунки і подумаймо про майбутнє. Так, ти правий. Це було моє м'ясо. Жорсткувате, але смачне. Ти з'їв наше м'ясо! Ой, не будь жаднюгою. Я ще. Ми що, схожі на торговців м'ясом? Ну так, я трохи. Ви праві. Хто ти? Що ти тут робиш? Відповідай. Я Хадсон. Мій дядько спеціально послав мене по вас. А? Дядько? Хто він? А, навіщо ці деталі? Ходімо зі мною і самі дізнаєтесь. Ходімо. Пусти! Про що це ти торочиш? Нам піти з тобою ні за що. Так. Ми ще не помстилися за те, що ти з'їв наше м'ясо. Рахую до трьох і геть з моїх очей! О, круто! Це ваші скрічери? Які ж вони круті! Гекторе, хто це? Прибери руки! Тільки господиня може мене чіпати! До речі, вони сильні? Так, один пчих і тебе відразу ж здує. Ух ти, чудово! Тоді їм слід помірятися силами з Ембером. Давай. А? У тебе що, теж є скрічер? Та невже. Ти що, один з цих огидних хранителів і прийшов з нами битися? Ні-ні-ні. Хранителів? Ви надто ускладнюєте. Я лише хочу влаштувати бій, адже ви називаєте себе сильними. От і побачимо, хто крутіший. Але ми не хочемо. А нам що з цього? Добре, ходімо за мною. Якщо розсердите мого дядька, вас чекають великі неприємності. Мій дядько Рошан, пам'ятаєте? Рошан? От як усе було. Що? Я не розумію, як Рошан зміг вижити? Просто. Коли ви пробудили Хантера, Рояліс і команда його перемогли. Коли Рошан був на межі загибелі, мій повелитель переніс його за допомогою сили давнього корабля. Отже, Рошан знову хоче, щоб ми допомогли йому знайти енергетичні диски. Брате, краще нам до нього не йти. Не йти? Рошан же віддав нам наказ. Чудово. Великий Рошан пам'ятає про нас. Ми можемо вернутися до роботи. Діафоро, наш час знову настав. У вас, напевне, дуже сильні скрічери. Ну, будь ласка, покажіть мені. У нас немає вибору. Покажемо, що ми можемо. Вважай це моментом відродження. Скрічер атака! Скрічер атака! Давай, Джеймс Рок! Зміна форми! Сандерсторм! Я-ху! Пора! Зачекайте мене! А? Нащо нам знову летіти в місто? Так, ми ж уже наче знайшли прадавніх скрічерів. Це справді так, але ми недостатньо дослідили цю місцевість. А вже ж, ми ще не все виявили. Я думаю, там має бути щось дивне. Що саме? Забудь, летімо! Коли приземлимось, зможемо влаштувати скрічер-батл. Зіоне, Ганнере, нас чекає чудова битва! Побачимо смертоносні удари Гроула та Шока. Подивимося на їхню силу. А чи варто так викладатися? Якщо удари справді потужні, вам не буде соромно. Ми не програємо. Звідки така упевненість? Друзі, я бачу місто. Ой, негайно приземляємося. Ха,
Хочете приземлитися? А нас спитали? Я допоможу! Ми мало не розбилися. Дивно. Що відбувається? Давно не бачилися. Скучили? Знову ти? Ха, оце так щастя. Ми заскочили вас зненацька на шляху. То що, готові? Як же ви мені остогидли? Цього разу я маю вас перемогти. Чому вони тут? О, це Хадсон. Привіт, оце так зустріч. А, що? Чому ви разом? Таке враження, що Діафора і Гектор тепер працюють на Хадсона. Що? Працюють? Ми партнери. Що поробиш? Ми незамінні. Навіть коли ми ховались, до нас прийшли по допомогу. Як скромно. Ксандере, ти знаєш, хто ці люди? Важко пояснити. Якщо одним словом, то вони просто слабаки. Зіони, Каннере, покажіть їм смертельний удар Гроула і атаку Шока. Добре, брате. Уперед! А? І ще скрічер воїни? Байдуже, вони в одній команді. Прикінчимо їх. Ей, стійте! Я битимуся з вами. Ану, посунься. Годі мене смішити. Ти хотів побачити нашу силу? То ось дивись на неї. А ще я хочу скрічер батл. Так, я б подивився на його смертоносний удар. Ксандере, тобі не здається? Рінго та Хадсон прямо як брати. Що-що? Тримай, новачко! Скрічер-атака! Уперед, Гроу! Скрічер-атака! Уперед, Шок! Скрічер-атака! Сандерсторм, швидше! Я найшвидший! Ха! І не забувайте про мене! Уперед, Джайнт Рок! Скрічер-атака! Слухаюсь! Зміна форми! Джайнт Рок! Чувайтесь! О! Що? Це мій шанс! Зміна форми! Сандерсторм! А тепер зникніть! Ні, вони перемагають! Чудово! Так їх! Сандерсторм, добре! Ха, ми переможемо! Гроул! Шок! Брате, уперед! Немає про що хвилюватися! Дивіться! Гроу, лови! Так, зміна форми! Гроу! Па! Що це? Сандерсторм! Зміна форми! Шок! На тобі! О, ні! Молодець, Шок! Гроул, ти ж молодець! Давай, фінальна атака! Заряджені диски! Пронизливий вітер дракона! Ото! Термоядерний удар! Не може бути! Вам кінець! І справді слабаки. Але я все одно маю їх забрати. Гей, стійте! Почекайте мене! Це було нескладно. Так, непогано, народ! Гроула і Шока надпотужні удари! Так, вони класні! Коли ми знову зустрінемо цих негідників, пропоную змагатися разом! Згоден. Ну, з цим розібралися. Тепер повернемося до справ? Так, так! Ходімо у давнє місто! Знайдімо скарб! Мої енергетичні диски! Швидше б забрати вас додому! Що? Ваш скарб – енергетичні диски? Але їх там немає! Що? Як нема? Я охоронець міста.
Я не бачив енергетичних дисків. Не вірте мені, спитайте в Гроула. Їх там нема. Не може бути! І справді, давні міста скрічерів почали з'являтися по всьому світу. Ха! Тож я не помилився. Рошан прислав тебе по мене, правильно? Так. Тож просто прямуй за мною до нього. Хм, ти зайшов сюди, не назвався. Це невічливо. А якщо я не піду з тобою? Тоді у тебе будуть проблеми. Погляньмо, на що ти здатен. Скрічер, атака! Зміна форми! Тадеус! Скрічер, атака! Зміна форми! Харвест! Що? Що це таке? У наступній серії на цих руїнах дуже багато пасток. Не хвилюйся, Ксандере. Мені сьогодні щастить. А? Тут усе дуже просто. Дивись. Гей, не поспішай, Рінго! А?